Ольга, мешканка будинку по вулиці Каруни, розповідає, коли після робочого дня поверталася додому, побачила, що з вікон її квартири зникли москітні сітки. Вже потім зрозуміла, що до її помешкання намагалися потрапити зловмисники. Після візиту непрошених гостей залишилися пошкодженими вікна. Ми приїхали додому, обнаружили, що були попытки взлома. Несколько раз пытались взломати. Здесь теж все погнуто. Наверное, какую-нибудь железяку или монтировку какую-то взяли. Наверное, знают, как что делается. Крадії не потрапили до квартири Ольги. Скоріш за все, каже дівчина, їх відлякали перехожі. Видимо, це була где-то или с утра, или днем, потому что именно в то время, когда дома никого не было. А если бы это было ночью, то дома были родители, поэтому они бы слышали, что кто-то лезет. Пограбовані городяни говорити на камеру не хочуть. У приватній розмові розповіли, що одного разу начебто викликали міліцію, коли крадії ще знаходилися на місці злочину. Однак правоохоронці приїхали лише через кілька годин. Он ті білі вікна, вони знаходяться в квартирі, яку пограбували. І за іронією долі, в цьому ж будинку знаходиться дільничний пункт міліції. Те, що інспектор знаходиться по сусідству, це не врятувало від грабіжників. Загалом місцеві мешканці говорять про 5 подібних крадіжок за тиждень. 2 з них виявилися невдалими для крадіїв. Усі помешкання фактично знаходяться на одній вулиці. За даними міліції, у нашому місті протягом минулого року сталося менше 80 квартирних крадіжок. А тільки за 8 місяців поточного – вже вдвічі більше. Однак правоохоронці запевняють, що все у статистичній нормі. Задержано 3 групи, які в тому числі задержано в августі місяці в Амур-Ніжніпровському районному відділі міліції. Задержана група із 3 чоловік, які совершали кваліфіковані квартирні кражі. Тобто говорити про якомусь всплеску чрезвичайно не стоїть. А довге очікування на правоохоронців після виклику городян пояснили стандартно – нестачею кадрів. Сергій Філіпов, Володимир Позняк. Новини 9 каналу.